Вітання! Це Бігус.Інфо, і ми продовжуємо вивчати закулісся Медведчука. Нагадаю, ми роздобули десятки годин його телефонних розмов за декілька років. Розмов з кремлівськими топами, так званими ватажками так званих ЛНР і ДНР, ну і їхніми дрібнішими посіпаками. Украинская армия, или кто это у вас там? Они? Ну, понятно, да. Вот обстреливают. Алексей, у них. І тиждень тому ми, так би мовити, представили нашого героя. Розповіли, наскільки швидко він отямився після Революції Гідності і пішов у своєрідний контрнаступ. За лічені тижні налагодив дружні стосунки з бойовиками і фактично замкнув на собі трикутник переговорів Україна-Росія-ЛДНР. Могу копать, могу не копать, все. Черт что, я не могу. У меня есть, слушай, у меня есть полномочия и от ВВ, и есть полномочия от Порошенко. Якщо не бачили, дуже раджу переглянути лінк під відео, ви тоді повноцінно зрозумієте контекст. Тоді Медведчук завів переговори в бік бажаний для Росії та бойовиків і доволі безглуздий для України. Ну, а, естественно, всем остальным будет там, то есть сепаратизм и все остальное, это амнистия. То есть это вообще чепуха. Все, я все понял, да. Это амнистия. Пометь себе, амнистия, уход и гарантии тем. Отримав безлімітний доступ до президента України Петра Порошенка і почав вміло і інколи доволі успішно вливати в перші вуха побажання Кремля. Ну, ты видел, да, по Крыму все-таки все отреагировали? Да, спасибо. Ну, видишь? Да. И по голове некоторые получили, кстати, за это. Це був старт великого злету Медведчука тоді, у 14-му. І його основним завданням було заявити про себе. Ось я, кум Путіна. До речі, якщо подивитесь, почуєте там ще той кум. Так ось, я, кум Путіна, і я зараз порішаю. Антон Иванович, а есть такой вопрос. Мы договаривались, если что-то будет срочное. Там дело в том, что я ночью там побывал у нашего руководителя. Я там вернулся. И у него есть один вопрос срочный. Он просит меня там переговорить по этому поводу с руководителем. Как бы доложить, чтобы доложили руководителю, я там готов подскочить. Перша частина була про політику і не охоплювала величезний перелік економічних питань, а саме ним присвячена більшість розмов. Причому як питанням глобальним, міжнародним, ну, типу газових воєн, так і приватним бізнес-питанням Медведчука, який встромився, а куди він встромився, вам далі розкажуть Максим Опанасенко, Аліса Юрченко, Леся Іванова і вся наша редакція, яка тижнями прослуховувала ці записи. Ви коли-небудь прокидались з голосом Медведчука в голові? У вас колись ішла кров з вух? Отож. Медведчук! Медведчук! О! Труба Медведчука. Не Медведчуку, а Медведчука. І ви точно, окей, найімовірніше чули про неї, навіть якщо не дуже цікавилися актуальними новинами останнього часу. Санкції проти Віктора Медведчука і його дружини Оксани Марченко запровадили Рада нацбезпеки і оборони. Медведчука і Марченко підозрюють у фінансуванні тероризму. Заарештовані повітряні судна, якими Медведчук літав до Москви, та всі майнові активи подружжя. Радбез доручив також повернути в державну власність ключовий актив, який захопило оточення Медведчука – нафтопродуктопровід «Прикарпат-Захід-Транс». Вищий антикорупційний суд України наклав арешт на частину магістрального нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок». Це рішення прийнято 23 лютого на підставі доказів, зібраних СБУ у співпраці з іншими правоохоронними органами. Якщо хтось українського народу, української держави щось поцупив, він має покласти все це на місце. Тож, нафтопродуктопровід між Україною і Росією. Спочатку Україна його націоналізувала, і це було здорово і правильно. Але у 2015 році держава його фактично віддала. І підібрали його ніби як швейцарські компанії, які за всіма ознаками належали Медведчуку, але от тільки довести це було вкрай складно. Невідомо нам поки що причин цей продуктопровід опинився в частних руках.
з доволі сумнівною процедурою. Раніше слідчі СБУ та детективи НАБУ виявили, що службовці ТОВ «Прикарпатзахідтранс» на підставі завідомо підроблених документів незаконно заволоділи державним майном. Ви знаєте, до мене тільки зараз дійшло, наскільки круто цього разу ми вгадали з локацією. І навіть не тому, що ось це дуже схоже на трубу, а тому, що доволі іронічно розповідати про Росію і про Медведчука, крокуючи по так званому сталінському метро. Отже, Росія прокачувала через трубу дизель і накачувала нових власників мільйонами доларів. І чим більше качала Росія, тим більше ріс Медведчук. Купівля телеканалу, другого, третього, похід до парламенту, утримання приватної армії, потрапляння у список Forbes врешті-решт. Росія вигодовувала Медведчука з цієї труби. І, власне, через це ми вирішили присвятити трубі окремий ефір. Ну, бо, по-перше, ці плівки знімають питання, а чи причетний Медведчук до нафтопродуктопроводу, зв'язок з яким він так активно спростовував, особливо після санкцій. Медведчук ніколи не мав відношення до цієї труби. Ніколи не мали відношення ані я, ані члени моєї родини. Віктор Медведчук. Із інтерв'ю BBC, березень 2021 року. А по-друге, плівки ставлять ще одне питання, і воно може навіть важливіше. Хто, окрім Медведчука, заробив на цій трубі? Ну, бо давайте ще раз. Спочатку Україна трубу націоналізувала, а потім у 2015-му сталося щось, і труба опинилася у власності оточення Медведчука. І оце щось ми сьогодні з вами і будемо досліджувати. Он в Москве, он все сделает там от меня, я ему сброшу все, что надо. И с моей бригады. Личные гарантии готов дать. Я тут разговаривал с нашим главным, да? Николай, я очень хочу, чтобы вы заработали, можно? Я знаю, що вам вже дуже хочеться почути про 2015, але для того, щоб краще розуміти, що ж тоді відбувалося, потрібно ненадовго повернутися у 91-й. Малинового піджака в мене немає. Фільм з Джекі Чаном прямо зараз включити я теж не можу, тому про 90-ті ми будемо говорити в тому місці, яке в мене особисто дуже сильно асоціюється з тим періодом. Це Київський гідропарк. Вон навіть, дивіться, черга прямо як після розпаду Радянського Союзу. Тож, Радянський Союз розпався. Труба, а правильно вона називається українська частина нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрямок, мала би відійти Україні. І Україні ж приносити прибуток. Це чималий прибуток. Росія щорічно прокачувала через цю трубу десятки, сотні тисяч тонн палива. До речі, саме час перевірити, чи ви натиснули кнопку підписатися і дзвіночок під цим відео, бо нова порція плівок вже дуже скоро, а ви ж, мабуть, не хочете їх пропустити. Але так сталося, що труба в результаті стала частиною великої родини російської корпорації «Транснефть». І Україна, звісно, намагалася за цю трубу тоді боротися, але це 90-ті. 90-ті знали і не такі тьорки. А от приходить 2011 і Рівненський суд вирішує, і це справді було невероятне об'явлення, вирішує, що трубу треба передати Українському фонду держмайна. Але що таке 2011 рік? Ну, це розквіт епохи Януковича з усіма проросійськими витікаючими. Тож труба, по суті, залишилася під контролем росіян. З початком війни трубна справа ожила, майже як гідропарк у травні. І вже апеляційний суд підтвердив, труба має бути українською. Здавалося, ще рішення вищої інстанції і все, ура, перемога. Транснефть в цей момент занервувала. І там випустили заяву, що якщо труба буде остаточно націоналізована, то вони або суттєво скоротять, або взагалі припинять подачу палива.
Подібний шантаж за участі Медведчука ми далі яскраво почуємо і у вугільних контрактах, куди його теж впустили. А от в дизельній історії вони, мається на увазі Медведчук і шантаж, виникають на фінальному етапі націоналізації труби. Перший запис про трубу з тих, які в нас є, датований лютим 15-го року. Медведчук розмовляє про цей нафтопровід з головою тої самої Транснефті, в якої трубу майже відібрали – Ніколаєм Токарєвим. Да. Николай Петрович, я тут разговаривал с нашим главным, да? Ну, еще на той неделе мы там беседовали. Но там же остановили, перенесли это дело, да? По трубе, по трубе. Да, и у него там есть предложение, поэтому я, наверное, на следующей неделе приеду, я вам расскажу. Идеи. Давайте, интересно. Да, там все приостановлено. Да. Это мы там, он там контролирует лично. Ну, так как я вам и обещал. Поэтому я вам приеду, поговорим, а потом будем думать, что делать или не делать. Хорошо, договорились. Все, счастливо, пока. Нашим главним Медведчук в розмовах зазвичай називає гетьман Петра Порошенка. Але давайте не робити передчасних висновків, а просто підсумуємо. Тож, лютий 15-го справа по націоналізації труби у судах. І Медведчук якось дуже добре обізнаний з нею. Обізнаний з нею і головний, ну принаймні зі слів самого Медведчука. Він нібито тримає все на особистому контролі і має власні ідеї щодо подальшого розвитку подій. Ідеї ще не озвучені, але Медведчук вже явно працює над їхньою реалізацією. Ще в січні, за місяць до розмови з Токарєвим про оці ідеї головного, літак з бортовим номером П-4 «Джем» вилетів з Ужгороду в напрямку Швейцарії. На борту літака Віктор Медведчук і Тарас Козак, нардеп від опозиційного блоку, який сьогодні вже міцно публічно пов'язаний з Медведчуком. А тоді все лише розпочиналося. Медведчук і Козак сядуть, класно звучить, Медведчук і Козак сядуть у маленькому швейцарському містечку Сен-Гален, де проведуть наступні 4 дні. Сен-Гален – красиве містечко, там може навіть красивіше, ніж на Київському Подолі, але є одна біда. Це маленьке містечко, його можна обійти за якихось 2-3 години. Втім, я не думаю, що Медведчук і Козак летіли туди за соборами чи, в принципі, за архітектурою. Я думаю, що вони займалися оформленням паперів і дивилися офіси, бо в подальшому, коли Україна подарує росіянам трубу, а ті, в свою чергу, віддадуть її Медведчуку, все буде записано на швейцарську компанію з пропискою в цьому ж таки мальовничому Сен-Галені. Перед покупкою труби ви з Козаком літали в Сен-Гален. Що ви там робили 4 дні перед підписанням контракту? Вы знаете, я вам хочу сказать о том, что я не помню, куда и с кем я летал, тем более по вопросу накануне или после каких-то событий. Тож, давайте ж поспостерігаємо за розвитком подій. Наступна розмова з Ніколаєм Токарєвим у Медведчука 26 лютого. Николай Петрович, есть минутка? Конечно, конечно. Николай Петрович, значит, быстрее всего, что в ближайшие дни я буду у вас, наверное, там с понедельника, я так подозреваю, да? Я обязательно зайду, мы там поговорим, потому что я вчера снова там встречался еще раз вечером с главным нашим, да? Ну, там есть уже конкретика определенная, да? Тож, зафіксуємо. У нашого головного вже є конкретні пропозиції. І Медведчук в Києві, а він в цей момент в Києві, ввечері з ним зустрічався. Що це за пропозиції, стане зрозуміло з наступної розмови Медведчука і Токарєва. Одразу прошу вибачення за такі розлогі цитати, але просто якраз в цей момент і відбувається головна домовленість. Смотрите, Николай Петрович, у меня будет заниматься мой человек, да, он как раз, потом я вам объясню, кто это. Его фамилия, кстати, тоже Козак. Он там депутат у нас, и с моей бригады. Он будет, как вы говорите, представитель покупателя. Вы меня поняли, да? Да, это согласовано, это и здесь согласовано. У меня тут руководитель. Да. Поэтому, если вы, можно было бы уже начать что-то делать, если бы вы дали человека своего, он бы мог посетить там в ближайшие дни, может быть, даже и завтра, потому что я там еду завтра на встречу в Москву к Дмитрию Анатольевичу, да, и потом Владимир Владимирович. Отже, ця розмова визначає подальший розвиток подій. Труба повинна повернутися під контроль росіян, які продадуть її якийсь, давайте поки що зробимо вигляд, що не знаємо, який
компанії. Представником цієї компанії Медведчук визначає нардепа зі своєї бригади. Господи, яке фантастичне визначення Тараса Козака. І передача труби, і підставний козак традиційно погоджені і в Росії, і здесь, тобто в Києві, з руководителем. Після розмови з Транснефтю Медведчук з Козаком вилітають з Києва до Москви. Козак застрягне в Москві аж на 3 дні. Судячи з розмов, він займається підготовкою документів разом з представниками Транснефті. Так, зараз буде цілий ряд концентрованих розмов, тому я вибрав тихіше місце. Тож, 17 березня стається несподівана радісна річ. Вищий господарський суд, який розглядає справу нафтопроводу, робить те, що й мав зробити. Підтверджує, що труба відтепер українська. Націоналізація, перемога. Навіть керівник російської Транснефті в цей момент вважає, що нафтопровід вони втратили. Остаточно. Виявиться, якщо рішення українського суду, нехай і вищого, не вписується в плани ані Медведчука, ані його руководителя, здесь завжди знайдеться можливість це рішення відмотати. Наступного дня Медведчук з Києва, зараз його місцезнаходження реально важливе, зідзвонюється з головою Транснефті і заспокоює його. Это окончательный вердикт. Нет, по это... сути, все. Нет, Николай Петрович, смотрите, я думаю, что это не окончательный, да? Ну я же не знал про это решение. А я вышел ночью, а мне звонит Тарас мой и говорит, вот да, такой... к вечеру там где-то. Да, вечером, значит, я сейчас в течение... Подаем, да, вы подавайте обжалование, да. Верховный, но это потом, если примут еще, Виктор Владимирович. Да не, это я все знаю. Это я все знаю. Значит, смотрите, вы все подавайте, а я сейчас в течение 2-3 часов буду у него, да. Во-первых, спрашиваю, что это такое и что мы дальше делаем. Поэтому я через несколько часов на вас выйду по этому поводу. Вже за 3 години в Києві Медведчук знов набирає Транснефть. Він обіцяє все виправити, всіх покарати, все зробити як треба. Приветствую, Николай Петрович. Николай Петрович. Да. Значит, ничего не меняется, все идем по плану. Возбудят, посадят, уволят. Все сделают как надо. Ну, сейчас там же решение суда. Да, ну все, значит, все сейчас делают. Более того, жалобу я сказал, вы пишете, все нормально, там будет 2. Там будет, он хочет заставить и сделать прокурора отдельно, и вы жалобу подавайте. Ну, то есть, ничего не меняется, все, он там вчера все команды дал, там реакция очень резкая, все будет нормально. Поэтому мы никаких планов не меняем, Николай Петрович. Все отлично, хорошо. Ви гарантували Токарєву позитивне рішення в Рівненському суді по нафтопродуктопроводу. Хто вам допоміг організувати це рішення? Никогда не было такого, чтобы я кому-то гарантировал, тем более в отношении судебных решений. Не занимался судами, в том числе и в решении того вопроса, о котором вы спрашиваете. Ну, то есть, ничего не меняется, все, он там вчера все команды дал, там реакция очень резкая, все будет нормально. Поэтому мы никаких планов не меняем, Николай Петрович. Слухайте, вам не здається, що навіть керівник ворожої Транснефті більше вірить в силу рішення українського суду, ніж Медведчук з його руководителем? Коротше, далі всі події розгортаються дійсно отлично і хорошо. Медведчук описує керівнику Транснефті алгоритм юридичних кроків, які повернуть трубу Росії, знесуть націоналізацію, і вже за кілька тижнів цей алгоритм повністю спрацює. Паралельно Медведчук розмовляє з Токарєвим про погодження передачі труби у Путіна. Ну, в сенсі, коли в Україні всі питання вирішать і повернуть трубу росіянам, ті мають продати її далі. Токарєв нервує, це логічно, адже рішення українського суду досі діє. Труба запломбована, що Путіну казати? Давайте, хорошо, но, Виктор Владимирович, а с чем пойдем-то? Ну, как, с тем, что мы подготовили? Товара нет. Товар отобрали. Не, это вопрос здесь внутренний. Это пусть думает тот, кто собирается приобретать. Алло. Да. Так, да? Не волнуйтесь. Вы смело идите с тем, что у вас есть. В результаті, на початку квітня у керівника Транснефті остаточно здають нерви. Труба все ще українська, з судами нічого не зрозуміло, але Медведчук спокійний, все буде. Він регулярно відвідує нашого главного, план є.
є план. В нас він, до речі, теж є. Продовжувати докопуватись до правди. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ми справді будемо дуже вдячні вашій підтримці. Деталі за лінком під цим відео. Я еще звоню, я сейчас еду просто к этому нашему главному, да? Значит, вот сейчас будет суд 8-го. Да. И Верховный суд неизвестно, принял, не принял. Мы все возможности, какие есть. Значит, там суд, мы с ним договорились сегодня так, что он знает, он сказал о том, что мы возьмем и это самое, отправим на первую инстанцию для того, чтобы все решить и потом это закрыть. И все. Через 2 тижні план починає діяти. Там вчера и в пятницу общался с нашим тут главным, да, по поводу известного объекта. Я сказал, все там делается, пока команда есть, поэтому мы идем вперед. Насколько далеко вперед? Завтра в Ровно. И завтра они будут его рассматривать на предмет возвращения на новые... Да, но он помнит это все, он все знает там, он все помнит. Я сказал, да. Я сказал по вторнику и сказал по поводу того, что тогда, там, в этот день, когда я был там у вас в гостях. Ну, послушайте, он же должен быть заинтересован, правильно? Ну, конечно. Поэтому будем рассчитывать и будем надеяться, да. Рубрика «Хороші питання». Чим і хто так налякав українські суди – не хороше питання. Хороше питання – це чим Медведчук так зацікавив цього страшного когось у вирішенні питання труби. А питання вирішилося дуже швидко. Вже на наступний день сталося те, чого в Україні точно ніхто не очікував. Принаймні ніхто, крім Медведчука і головного. Суддя Рівненського господарського суду Ярослава Гудзенко за одне засідання повертає трубу росіянам. Причому ж все відбувається за спочатку озвученим Медведчуку, а потім Медведчуком планом. Суддя раптово засумнівалася, скільки ж там кілометрів труби націоналізували. І з поясненням «щось я не впевнена, давайте переміряти», повернула справу на новий розгляд. А попереднє рішення, звісно ж, скасувала. Значит, там суд, мы с ним договорились сегодня так, что он сказал о том, что мы возьмем и это самое, отправим на первую инстанцию для того, чтобы все решить и потом это закрыть. И все. Труба автоматично повертається росіянам. Давайте все це тепер якось підсумуємо і посумуємо заодно, бо історія насправді доволі проста. Фактично, завершений процес націоналізації стратегічного нафтопродуктопроводу за планом, погодженим у кабінеті нашого главного руководителя здесь, скасовують. Скасовують, налякавши суддю настільки, що вона виносить дуже дивне рішення з дуже диким поясненням. Скасовують, щоб віддати трубу Медведчуку, про що наш главний в курсі і чимось зацікавлений в цьому настільки, що усіляко сприяє процесу. В усьому масиві розмов, байдуже на яку тему, Медведчук руководителем називає лише 2 людей – це Порошенко та Путін. Прізвищ він майже не називає, чим, звісно, лишає прихильникам Петра Олексійовича шанс продовжувати вірити в те, що наш главний руководитель здесь, який здатен погодити процес денаціоналізації стратегічної труби, а в українському суді за українським законодавством це Путін. Ну а хто ще? Путін. Як тільки нафтопродуктопровід повертається до росіян, одразу починається процес переоформлення і подальшого продажу його структурам Медведчука. В цей час в розмовах виникає одна дуже дивна тема, яка раніше, це років 5 тому, ходила на рівні чуток. Ще раз наголошую, це були чутки. Вже через кілька місяців після запуску всієї цієї історії з постачанням палива ринком почали ширитись чутки, тобто ще того часу, про те, що цей дизельний трубопровід має подвійне призначення. З одного боку, це фінансування оточення Медведчука. Друга мета, яку якісь учасники ринку приписували тоді Порошенку, що це таке дякую з боку оточення Володимира Путіна, українському президенту, за те, що він втратив завод у Севастополі. У Петра Порошенка був великий судноремонтний завод в Криму, який, звісно, націоналізували. Так ось оце дякую виглядало в тому, на думку якихось там злих язиків, що оточення Петра Порошенка отримало просто частку в маржі
поставок дизелю з Росії по трубопроводу. Коротше, труба вже у росіян, і далі вони мають її продати ніби як структурам Медведчука. І росіяни граються з ціною, намагаються оцінити трубу так, щоб воно у звітності якось пристойно виглядало. І в ході обговорень починається тема обміну. Трубу ніби як мають обміняти на якийсь кримський завод, який там вже націоналізували, і все це якось пов'язане з Севастополем. Слышишь, Дим, а я же собираюсь сегодня с главным увидеться нашим, да? Так ты мне скажи, что мы делаем я по трубе вопрос. Все-таки позиция. Ты там должен был докладывать и сообщить ему решение. Ну, помнишь, я был у него, и он говорит, да нет, алло, да. Знаешь, я там переговорил с Николаем Петровичем. Да. Да, тот сказал, что там упасть ниже плинтуса он просто не может. Он будет это отвечать. Поэтому в той конструкции, о которой я говорил, либо прямой обмен. Ну да, ты предложил прямой обмен. То есть завод на трубу без нефтепродуктов, правильно? Ну да, тогда будет все понятно. А так, или поиграть вот этой ценой. Чтобы она, все-таки там, это само железо было как-то оценено. Но тогда получается завод на трубу, то есть мы тогда надо будет вам завод освободить от этого решения, да? Это правильно понимаю? Мы придумаем, решим, да, конечно. И обменяем на и обменяем на трубу, правильно? Без всяких доплат. Да. То есть я могу этот вариант говорить ему? Да, конечно. Все хорошо, тогда я буду тебя держать в курсе дела, после посещения я тебя наберу. І от в нас є припущення, таке, знаєте, дуже ґрунтовне припущення, що обтяжений якимось рішенням заводу Севастополі – це націоналізований Севастопольський морський завод, який раніше належав структурам Петра Порошенка, а далі перейшов до федеральної власності Росії. Николай Петрович, там Тарас будет завтра у ваших подчиненных по этому вопросу, да? И, значит, я там получил, я там вчера разговаривал с руководителем, а сегодня с Дмитрием Николаевичем утром. В общем, решили идти по пути, завод против трубы или труба против завода. То есть, получится вроде как обмен или как еще, но эта идея исходила, кстати, еще раньше, этот ваш подчиненный, который был у нас в кабинете. Поэтому я попросил, чтобы ему тоже сказали, чтобы они отработали уже эту схему, да, чтобы я ему мог показать, потому что я был сегодня и у нашего главного тут утром, да. Естественно, он с этим согласен, что определяем стоимость там, и эта стоимость только гоняется. Вы поняли, да? Фактически происходит вот так. Это сейчас вопрос имущества, когда должны проработать тему. Да, вот пусть они тогда все это дадут схему, как мы это будем делать. Потому что, во-первых, он же там как бы уже национализирован, так? Или надо откатать назад, да? Для того, чтобы можно было его якобы продать, в том числе и вам. Є ще багато обговорень, і всі вони так чи інакше стосуються теми обміну. Загалом концепція дуже проста. Новий власник, якому росіяни продадуть чи передадуть трубу, не сплачує за неї повну вартість, а отримує її в обмін на втрачений завод. Плюс доплачує щось зверху, бо труба з дизелем в ній, таки трохи дорожча. Будемо чесними, ми не знаємо, чи спрацювала ця схема, але ми точно можемо стверджувати, що обговорення цього обміну було довгим і детальним. За словами Медведчука, наш головний був в курсі, і наш головний був не проти цього обміну. Більше того, наш головний нібито як відстежував долю труби вже на наступному етапі її передачі до структур, прикритих Медведчуком. Ви часто зустрічалися з ним за часів його президентства? Достатньо. І це не я з ним зустрічався, а він зі мною. У нього вдома? Так, у нього вдома. Чому ні? У нас не було дружніх відносин, у нас вони були ділові. А ці ділові відносини були пов'язані з тим, що я займався обміном. Ділові відносини, які не стосувалися бізнесу, правильно я вас розумію? Взагалі ніколи. Дякую за уточнення. У мене і моєї сім'ї ніколи не було жодних бізнесів в інтересах Порошенка або його оточення. Коли він став президентом, він до мене звернувся. Він до мене звертався з різних питань, пов'язаних з Росією. Я допомагав не йому, я допомагав Україні. І все, що я робив на прохання Порошенка, це все було в інтересах України.
Віктор Медведчук із інтерв'ю BBC, березень 2021 року. В сухому залишку ми також можемо стверджувати, що завод, який раніше належав Порошенку, залишився у власності Росії, а Медведчук і партнери приросли до Росії нафтопродуктопроводом і дизелем на якихось умовах. Якщо запитати про це у Медведчука, Ви мені мешаєте робити свою роботу. Це вигідний обмін. він загадково посміхнеться. І буде все заперечувати. Севморзавод і в обмін на нафтопродуктопровід. Це вигідний обмін був? Ви знаєте, я не знаю ні першого, ні другого. І тому не Севастопольський морський завод, ви не його знаєте? вигідності, не знаю. Не знаєте? Не знаю. Я зрозуміла, дякую. Ми не хочемо множити конспірологію, тож простіше запитати. Петро Олексійовичу, це правда? И обменяем на трубу, правильно? Без всяких доплат. Да. То есть я могу этот вариант говорить ему? Це правда? Решили идти по пути, это самое, завод против трубы или труба против завода. То есть, как бы, ну, получится вроде как обмен или как еще. Це правда? Потому что я был сегодня и у нашего главного тут утром, да. Ну, естественно, он с этим согласен, что вот определяем стоимость там, и эта стоимость только гоняется. Перше, я хочу наголосити, що ваша шановна журналістська програма, на жаль, взяла участь або в маніпуляціях, або в брехні. Я жодних інших тем, крім залучення і повернення заручників, і я пишаюся тим, що ми повернули більше 3000 заручників. Вся решта позицій – це є суцільна брехня. Ви сказали 2 питання, можна ще одне питання? Ці питання геть не риторичні, адже ми всі знаємо, що відбувається далі. У серпні з'являється покупець труби. Компанія International Trading Partners – нікому невідома фірма, прописана у швейцарському Сен-Галлені, тому самому містечку, куди Медведчук з Козаком літали у січні 2015-го. Швейцарців представляє Анатолій Шефер, через ряд рукостискань пов'язаний з братом Віктора Медведчука. У грудні 2015-го продаж труби погоджує Український антимонопольний комітет. Навесні 16-го цей продаж намагається загальмувати тодішній прем'єр Арсеній Яценюк. В нього пік політичної війни з Порошенком. Він скликає засідання Кабміну. Одне з питань порядку денного – введення санкцій, а точніше заборона на імпорт нафтопродуктів з Російської Федерації. Мета була така, щоб не дати можливості транспортувати ці нафтопродукти, в тому числі по нафтопродуктопроводу, про який ви зазначили, який має відношення до пана Медведчука. Засідання так і не відбулося. Деякі міністри просто не прийшли. Влада ніби примушувала Медведчука стати олігархом. Навесні влітку 16-го нафтопродуктопровід остаточно переїжджає до швейцарців. Транснефть продає їм, чи віддає в обмін на завод, зрештою невідомо, про що вони там таки домовилися, ТОВ «Прикарпатзахідтранс». Це якраз та фірма, на яку і записана труба. Більше того, завдяки режиму надзвичайної лояльності українських судів, швейцарці, чи медведчуківці, як вам зручніше так і називайте, отримали не лише трубу, але і її вміст. Дуже багато дизелю, який зберігався в ній з моменту консервації. І дизелю було справді до чорта, але дуже старого. Євро-2. Це таке лахміття якесь таке старовинне, яке в тій трубі кілька років вже бовталося, оскільки труба стояла, нічого не прокачувала, бо знаходилась там під арештом у судових розборках. І за цей час, поки воно там стояло, в Україні вже почав діяти новий європейський стандарт щодо дизельного палива. Тобто Євро-4, Євро-5. Тобто в Україні не можна використовувати іншого. Щоб почати прокачувати сучасний дизель по трубі, новим власникам потрібно було щось вигадати зі старим. Кудись його подіти. Варіанти. Вилити. Ні, це неможливо. Хоча б через те, що це ціле озеро. І непомітно вилити просто не вийде. Плюс жаба душить. Варіант другий.
продати. І тут теж є проблема, бо на такому старому дизелі їздять хіба що трактори чи танки. Так, тут уряд знову допомагає Віктору Медведчуку. І Міністерство оборони заради закупівлі цього старого дизелю навіть змінює технічні вимоги. І їм запропонували дуже кайфову ціну. Ну, щоб було зрозуміліше, на той момент таку ціну іноді навіть на тендерах конкурентних досягали, коли мережі проторговувались дуже добре. Але тут запропонували і 400 мільйонів отак от зробили жух комерсантам за те, щоб вони вивільнили свій трубопровід від цього лахміття і запустили вже нову прокачку дизеля з Росії. Ще раз наголошую, без Полторака, міністра оборони, призначеного Порошенком, цієї історії не було б. Його роль була дуже важлива, оскільки його візи навіть стояли на тих документах з комерційною пропозицією. Акцентик. Допомогли Медведчуку не самим фактом купівлі, бо дизель, нехай такий старий, армії точно знадобився. Допомогли ціною, бо інших таких покупців у власників труби бути і не могло. А це означає торгуйся до схочу. Не схотіли. Ну і поновленню прокачки свіжого дизелю більше нічого не заважало. Вже в червні 16-го Медведчук радісно повідомляє Токарєва. Прокачку почали. Ну ми ж там почали цю прокачку, да? Протон почав. Протон, або якщо повністю Proton Energy Group, починає виступати трейдером. Ну, тобто ганяти паливо з РФ у трубу Медведчука. Ця ж компанія стала власником мережі автозаправок ТНК Україна, перебрендувавши їх у Глузко. Як і трубу, Протон з Глузко, медіа та інсайдери теж приписували Медведчуку. Медведчук все спростовував. Наші колеги з програми «Схеми» якось зняли керівника Протону Нісана Мойсеєва з Медведчуком. Але обидва тоді наголосили – жодного зв'язку в бізнесі. Просто друзі. У розмові з Токарєвим стає зрозуміло, хто там головний. Медведчук хоче більше дизелю. Токарєв каже, з'ясовуємо. І додає, там і Тарас, і Нісан вже розбираються з питанням. Так ось, в цій розмові оце там і Тарас, і Нісан вже розбираються з питанням звучить як там твої менеджери займаються. І зовсім не як поважні інвестори приїхали ознайомитися. Виктор Владимирович, ну вот сейчас выясним картинку. Значит, наши с Протоном получили на 150 тысяч заявку, подтвердили, что точно 100 будет, но в течение июня, может быть, еще 25-30 наберем пропускных. Значит, подготовили это все и отправили в таможню. Из таможни приходит подтверждение только 32 тысячи. То есть Роснефтевый завод подтвердил только на 32 тысячи. И сегодня разговор был у Николая Николаевича вот и с Тарасом, и Ниссаном по этому поводу. Он им все рассказал, что надо разобраться, почему Роснефть дала 32 только подтверждения. Нет, с таможни уже дали на 100 тысяч. Вот сегодня уже дали, есть телеграмма, и Тарас это передал. На 100 тысяч уже дали. Бізнес запущено, заробіток іде, причому в обидві сторони. І Медведчук, і Токарєв явно задоволені. Там дело даже не в нас, просто по мощностям. Если пройдет, проходит, как говорится, объем этот, тогда нам какая разница, мы заработаем только. Николай Петрович, я очень хочу, чтобы вы заработали, можно? Николай Петрович, ну надо же показать результат годичной работы, а? Николай Петрович. Ничего, только ну вы сдыхались, мы приобрели, но надо же помочь, уже там не враги, уже друзья. Как минимум у вас. Как минимум у вас. Ну ладно. За колбасу согласен. Вважаєте це черговим сплеском конспірології чи параної, але хто такі ці ми, які приобрели? І ще й були ворогами, а стали друзями, ну принаймні у цьому питанні. От хто це? Ну бо Медведчук ніби ніколи ворогом там і не був. Менше з тим, наприкінці 2016-го бізнес йде настільки круто, що Медведчук з партнерами вирішують його розширити і встромити в процес ще одну компанію. І отут з'являється проблема. З'ясовується, що Протон – це перша компанія, тут в Україні продав дизель комусь, хто не дуже подобається росіянам. А компания Протон
который начинается на протон. Вот. Она поставляла не тому, кому надо бензин. Дмитро Козак пропонує оригінальний вихід із ситуації. Вихід, який доводить увесь цей час Медведчук контролював протон. Поэтому для того, чтобы согласовать эту кампанию, нужны твои, там, не знаю, личные гарантии, там, так сказать, о том, что ты проконтролируешь, что она никогда этого делать не будет. Есть личные гарантии, готов дать. Да. Но вот для того, чтобы у тех людей, которые согласовывают, там, сказать, есть эта информация, там, я завтра буду, к сожалению, в Керчи, вот, Виктор Ивановичу подъедь и оставь это такое короткое письмо, там, так сказать, я там осуществляю контроль над этой компанией, гарантирую, что... Да. Слушай, а Виктор Иванович может это самое продиктовать что и как? А я, Тарас твой однофамилец, он в Москве, он все сделает там от меня, я ему сброшу все, что надо. Можно это? Ну хорошо, да, но я тебе продиктовал, это в произвольной форме, там, так сказать, да, что я такой-то, такой-то лично я гарантирую о том, что протон будет выполнять контроль все... такой-то компании, я гарантирую, что, так сказать, да, никаких... Что поставки будут исключительно, там, так сказать, да, юридическим, физическим лицам, согласованным, так сказать, да, с нашей доблестной службой. То есть я пишу это, правильно? Да, и да, лично подписываю. И лично подписываю. И да, лично да, подписываю. Да, и это мы все там спрячем глубоко в сейф. Ну, тобто зрозуміло, так? Медведчук не лише визнає свій контроль над потужним імпортером дизелю, він іще й легко погоджується звітувати за цю компанію перед ФСБ і виконувати вказівки, кому дизель продавати, кому дизель не продавати і так далі. В подальшій розмові Медведчук називає ще одну компанію, і от в неї, здається, проблем з ФСБ немає. Все, я по поводу, то есть по поводу одной, а по поводу ИТЦ вопросов нет, да? Да, по поводу первой нет вопросов, она уже согласована. ІТС – це Industry Trading Company SA. Теж швейцарська, теж записана на Анатолія Шефера, на котрого повісили і саму трубу. І теж, схоже, підконтрольна Медведчуку. Вже у 2017-му Роснефть підпише з нею 10-річний контракт на постачання величезного обсягу палива – від 30 до 50 мільйонів тонн. Всього роки дизельної, і не лише дизельної лояльності вилються у значний відсоток українців, готових голосувати за Росію, наслухавшись медведчуківських каналів. У постмайданному 2014-му Медведчуку все вдавалося. Він вліз в перемовини з бойовиками, схоже, задружився з ними, провів свою політичну партію до парламенту. Not bad. Але в порівнянні з наступним, 15-тим, це виглядало просто як розминка перед марафоном. Бо якраз у 2015-му Медведчук вже, схоже, курує повернення стратегічної труби ворогу і веде перемовини одразу з 2 руководителями. Далі люди з оточення Медведчука осідають на цій трубі, випорожнюють її вміст на українську армію і починають прокачку російського палива, нарощуючи об'єми. У 2016-му під акомпанемент Служби безпеки України, і це важливо, під компанії з орбіти Медведчука розчищають український ринок для збуту російського скрапленого газу. Це не було предметом нашого ефіру, але так було, це відбувалося. І якось забагато для однієї пари рук, ні? Ніхто й не каже, що він був один. Поруч постійно був наш главний. Координував, радив, затверджував. І вже вкотре за цей ефір виникає дуже важливе запитання. А чи думав тоді наш главний про те, що ця труба буде накачувати величезну медіаімперію, відверто антиукраїнську, парламентську партію, теж відверто антиукраїнську? Це хороше питання. Погано тільки, що хорошої відповіді на нього не існує.